Ukrainian Karate Federation, Spirit of Mind and Traditions. Зван Талібов, представник чернівців, переміг вірменського бійця, він італійця. Проти представника Азербайджану Сімана Гурбанлі. Чемпіони Європи в команді, чемпіони ісламських ігор і срібного призера чемпіонату світу. Такі от титули у азербайджанського каратиста. Ну, взагалі, азербайджанська школа карате доволі відома в світі. Звісно ж, найвідомішим її представником є Рафаель Агаєв, який став на цьому чемпіонаті Європи кривдником нашого Стаса Горуни і битиметься у фіналі. Стас, відповідно, змагатиметься за бронзу дуже скоро. Ну, а зараз вся увага на татамі. Українець з червоним поясом. Він був призван відкриття чемпіонату. Це його перший офіційний турнір. І одразу бой за третє місце. Він дуже сильно провів бой з чемпіоном світу з Германії. Виграв 4-2. І тільки буквально на останніх секундах пропустив 3 бали. Дуже агресивно дерется. Ну і хороші антропометричні дані. У нього довгі руки, довгі ноги. Легенький такий, швидкий. Молодий і жадібний до перемог. Да, дуже. Я думаю, що от зараз передня рука, передня нога – це його коронки. Все буде робити, щоб ці длинні рычаги використовуватися. От, от, що, одразу передня рука зробила. А, от яка ситуація. Зарахують маваші. Да, маваші дають азербайджанцю і юку дають нам. Приятная ситуация. Вроде бы первый попал, но все-таки судьи увидели и второе действие. Резвана будет это вынуждать активно действовать. Жанис не будет срываться, будет ждать, ждать активных действий, пытаться ловить на контратаках. Знову ж таки. Все-таки вважає, це азербайджанець бал. Так, на зустріч влучив азербайджанець. Все ще виходить Сенчо. Різвану прийдеться скоро підключати. Є. Но, я думаю, скоро прийдеться йому підключати удари ногами. Нам потрібно 3 бала. Пытается все взять на руках. Смотрим. Все стягивает и на контратаках азербайджанец. Азербайджанец очень опытный. Вот уже нога. Нога. Выход за линию Резвана. Має ризикувати Резван, часу все менше і менше залишається. Нога на переході. І Азербайджан зараз заробляє. Так, все-таки це топор. Так? Да. Второе действие, когда он делает уход в сторону и бьет задней ногой. Сейчас судья смотрит степень контакта. Все-таки дают бал. 7-2. Все терять ничего нужно. Риск. Ну, там було влучання, здається, зараз, так? Чи все на розсуд суддів? Я думаю, зараз попросять наші тренера відеоповтор. Це важливо і психологічно, і стратегічно зараз.
это первое действие было очень приятно, когда заработал балл и заработал Азербайджане с балл, конечно, 3-1 сразу ситуация немного поменялась. Ну і так, ні, не задовольняють. Як на мене, знову ж таки, людина упереджена в даному випадку. Небеззаперечне рішення, тому що велика пауза була між атакою українця і Маваша, який викинув азербайджанець, але все-таки вирішили зарахувати. Ну, знову ж таки, Азербайджан – країна в карате авторитетна. Зараз повинні зробити предупреждення азербайджанцям за толчок. Второй линии Кейкоку. Дают. Отлично. Знову ж таки, от два судді, які більш активно реагують на дії українців, і два, які абсолютно не звертають увагу на всі його влучні удари. Так. Я думаю, що є ще ситуація обзору. Можливо. Под каким углом ты попадаешь. Ну, вот я сказал, что Азербайджан авторитетна в карате країна. Україна теж авторитетна за собою в останні роки. И что? Что? Вот он. Нет, не дают пал. 7-5. Нам нужна ногой. Секунди до кінця. Азербайджанець дуже тактично правильно все робить. Пірнає просто таки і ховає голову, відверто тікаючи від... Зараз, я думаю, ви повинні наказати. Талібова. Зараз знімуть у нього Сеншо. Не видим, скільки секунд осталось. Но даже 2 бали зараз. Одна секунда. Все. На жаль. Здобуває бронзу азербайджанець в цьому поєдинку. І вже друга сутичка за участю наших спортсменів. Переносить успіх їхнім опонентам, як це не прикро, але все-таки можна, напевно, говорити, що головна ударна сила нашої команди попереду. Будемо чекати виступів Аніти Серьогіної, призерки чемпіонату світу, Анжеліки Терлюги, чемпіонки Європи, і, звісно ж, Стаса Горуни, також призера чемпіонату світу. Дуже обідне пораження. Прикро, шанси тут були, і тут була боротьба, і тут дійсно не уникав цієї боротьби представник України, але не склалося. Десь, можливо, суддівський фактор вплинув, а десь досвідченість, досвід азербайджанця, цього досвіду десь і забракло, можливо, Талібову нашому. Ukrainian Karate Federation. Spirit of mind and traditions.